Прокурорка Оксана Соболь каже, разом зі слідчим просить продовжити термін тримання під вартою підозрюваного, щоб завершити досудове розслідування. Метою є те, що забезпечити виконання підозрюваним покладених на нього процесуальних обов'язків, передбачених нормами чинного законодавства, а також спробам запобігання саме переховуватись від органів досудового розслідування. Адвокат підозрюваного Святослав Островський розповідає, підозрюваний вистрілив випадково і співпрацює зі слідством. Тому просить для нього про цілодобовий домашній арешт або можливість нести заставу. Таку можуть обставини, що на забезпеченні є мати підозрюваного, в нього є неповнолітній син, він має місце роботи. За 2 місяці, які перебував в СІЗО, він себе декомендував як відповідальний, Після цього суддя вирушила в нарадчу кімнату. Згодом повернулася, щоб оголосити ухвалу. Валерія Устинова триматимуть під вартою до 30 квітня. Клопотання старшого слідчого криміналіста СУГО НП в Тернопільській області Герасимова, яке погоджено прокурором Тернопільської окружної прокуратури Соболь про продовження строку тримання під вартою без визначення розміру застави відносно підозрюваного Устинова задовольнити. Валерій Устинов повідомив, що оскаржуватиме цю ухвалу та звернувся до 12-річного Максима Капустяника, який отримав вогнепальне поранення. Хочу перед Максимом вибачитись. Був непризвольний вистріл, Максим, виздоравлюй. Я хотів би з тобою поговорити особисто. Вибачитись. Адвокат рідних Максима Капустяника Василь Михайлюк каже, рідні хлопця не прийшли, тому що захворіли. Позиція батьків категорична, вони спілкуватися з ним відмовляються на будь-які теми. Приймати якісь вибачення чи взагалі будь-які пояснення. Діана Ярошенко, Андрій Бодак. Новини на Суспільному. Тернопіль.